Таке ганебне явище, як корупція, можливо подолати лише спільно, спільними зусиллями і всіх правоохоронних органів, і суспільства, зокрема. Люди частіше почали звертатися до правоохоронних органів, зокрема до Служби безпеки України і управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. І це говорить про підвищення рівня довіри до нашого правоохоронного органу. Хотілося би зазначити, що лише в цьому році, протягом року за матеріалами управління по лінії боротьби з корупцією та організованою злочинністю органами досудового розслідування, це прокуратура, військова прокуратура чи органи внутрішніх справ, розпочато 73 кримінальні провадження. І в рамках проведення досудових розслідувань затримано у 32 випадках оголошено підозри, вилучено предмети контрабанди та порушень митних правил на суму майже 12 мільйонів гривень. Вироками судів засуджено 19 осіб, звільнено 6 осіб із роботи та служби посадових осіб. Два – це органу місцевого самоврядування, начальника районної податкової служби, двох посадовців МВС та офіцера запасу Міністерства оборони України. Але варто зазначити, що не завжди так швидко, як би хотілося, оголошувалися вироки по таких гучних справах. Ми всі прекрасно знаємо ситуацію по затриманню і коли піймали на хабарі заступника апеляційного суду Чернівецької області, але бачите, ситуація ще далі триває і до логічного кінця ще не дійшла.